Чесно сказати, я був дуже здивований таким коментарем глядачів мого каналу до останнього відео про кишенькові тризисторні радіо. Моїми пріоритетами в коксуванні завжди були і є якраз лампові радіопромичі 30-40 років, бо я вважаю, що саме цей період є піком розвитку радіомовлення і побутової радіотехніки. Хоч як це не дивно, може здатись більшості глядачів мого каналу. Але якщо є інтерес до транзисторів, то не можу на це не зреагувати і продовжу свою розповідь на цю тему. Мушу визнати, що в попередньому відео я допустився декількох методичних помилок, то зараз буду їх виправляти. Ну, по-перше, помилково відніс до класу кишенькового радіо такі радянські радіоприймачі, як «Алмаз» і «Алмаз-401». Погодьтеся, що важко назвати кишеньковим те радіо, яке через свої розміри просто не влазить в нагрудну кишеню сорочки або піджаку. Якщо вже і виник такий клас радіо, то він має як мінімум відповідати своїй назві. Хоча лише СР до класу кишенькових віднесли навіть значно більші етюди всіх моделей під приводом їхньої дуже малої товщини. По-друге, минулий огляд я не включив два по-справжньому кишенькових радіо своєї колекції – це «Космос М» і «Орльонок». Отже, зараз лінійка моїх кишенькових радянських радіоприймачів з моєї колекції виглядає так. Київ 7, Планета, Космос, Орльонок, Юпітер М, Юпітер 601 і Нейва М. Ну і, звичайно, закордонні. Тут потрібно сказати, що маємо досить дивну ситуацію, коли цілий ряд радіоприймачів, які виробники класифікували кишеньковими радіо, не є такими по факту, а тому назвемо цю групу умовно кишеньковими. І з своєї колекції можу віднести до них вже згадані «Алмаз» і «Алмаз 401», і додати до них «Орбіту 2», «Етюд 2», «Етюд 603», «Нейва 401», «Нейва 304» і «Олімпік 402». Але про ці приймачі розмова буде в наступному відео. Це відео є продовженням попереднього огляду кишенькових приймачів, то вважаю, що необхідно сказати декілька слів по їхній схемотехніці і різниці між зарубіжними і радянськими приймачами. Практично всі зарубіжні кишенькові радіо побудовані по одній тій же концепції. Один середньохвильовий діапазон, 6 транзисторів і живлення від двох елементів розміром АА загальною напругою 3 вольта.
Тільки один Ауритон через свої коріння з ранніми американськими розробниками випадає з цієї концепції і має тільки 5 транзисторів. І живиться від батареї типу крона на 9 вольт. Але як ми бачимо, менша кількість транзисторів доволі сильно вплинула на його чутливість. Хочемо ми цього чи ні, але необхідно визнати, що технічних характеристик радянських напівпровідникових елементів, транзисторів і діодів до кінця 60-х років надзвичайно сильно поступали з кращим закордонним зразкам. Точно так, як не відділялися високою якістю і малими габаритами малогабаритні радянські електролітичні конденсатори. Нижчі характеристики і якість радянських комплектуючих змушували радянських конструкторів використовувати більшу кількість транзисторів кишенькових радіо 7 замість 6 і використовувати тільки 9-вольтові батареї живлення типу крона, в той час як в зарубіжних кишенькових приймачах використовувались тільки 2 малогабаритні елементи типу АА загальною напругою 3 вольта. Так як радіомовні радянські радіостанції вели трансляцію не тільки на середніх хвилях, але й на довгих, то згідно радянському ГОСТу, стандарту ГОСТ, всі радіоприймачі мали мати як мінімум ці 2 діапазони, на відміну американських і європейських, для яких обов'язковим був тільки середньохвильовий діапазон. Що приводило або до збільшення розміру приймачів, або до використання більш щільного монтажу. Останнє часто приводило до самовозбудів, свистів і нестабільної роботи, через що зараз досить важко знайти бездавно працюючий радянський радіоприймач кінця 50-х, початку середини 60-х років. Окремо треба сказати про радянські мініатюрні кишенькові радіоприймачі Рубін, Космос, Орльонок. Можна сказати, що це була спроба радянського радіопрому показати кузькину мать заходу і в рекламних цілях виготовити рекордно малогабаритні по розмірам кишенькові радіоприймачі і довести переваги радянської техніки над західною. Так, на деякий час, всередині 60-х років, це викликало фурор на західних ринках, але дуже скоро стало зрозуміло, що занадто малогабаритний корпус радіоприймачів по законах фізики та акустики просто не здатний відтворити прийнятний діапазон звукових частот. І слухати таке радіо є дуже дискомфортно. Як результат, ажіотаж швидко зник, а ринок кишенькових радіо знову повернувся до стандартних по розмірах приймачів, легко влізаючих в нагрудну кишеню сорочки чи піджака. На сьогодні і про справжнє кишенькове радіо – це все. Наступного разу розповім про клас умовних кишенькових і малогабаритних приймачів, який був, мабуть, самим популярним типом транзисторного радіо на протязі всіх 60-х, 70-х і 80-х років.